загорелся зеленый. Передо мной пошел мужчина с ребенком на плечах. Ну, я посмотрел, никого нет, и пошел за ним. Когда уже вышли на середину, услышали рев мотора, увидели свет. І це случилось у секунду. Більше тижня Віктор Бартош перебуває у травматологічному відділенні 6-ї лікарні Дніпра. В нього численні травми нижніх кінцівок, зламана рука та найскладніше – осколковий перелам стегна та гомілки. Наразі стан пацієнта лікарі визначають як стабільний середньої тяжкості. Травмірований околосуставні ткані, які повлекуть за собою труднощі в реабілітації. Звісно, будуть труднощі. Ну, так обман говорить, що все буде дуже легко і просто. Ні, звісно, травми доволі таки тяжелі. Будем делать все, чтобы минимизировать последствия. Восстановление трудоспособности при таких травмах где-то через 8-10 месяцев, не раньше. Незабаром у Виктора запланована операция. Будут накладывать металлевые пластины. Оперировать нужно на двух сегментах, на бедренном и на голенном сегменте. Ну, там самое затратное – это необходимость в металлоконструкциях, которые и на бедро нужно, и на голень. Две металлоконструкции, они довольно дорогие. Точну вартість процедури лікарі не оголошують. Приблизно, кажуть, 36 тисяч гривень. Для сім'ї Бартош гроші чималі. Подружжя опікується 9-річним сином і старенькими батьками. Наразі працює лише Ірина, дружина Віктора. Тож просять про допомогу небайдужих. Банківські реквізити бачите на ваших екранах. Я працюю в госучреждении, де небольші зарплати. Представьте, на мою копеечну зарплату нам придется з ним жити 1,5 года, плюс у мене мама лежачий, 83 роки, і отцу 83 года. И у мужа лежачая мама в селе 83 года. То есть нам помочь, ну, мы вдвоем друг у друга есть, все. Да, друзья помогают, предприятие мое помогло, мои сотрудники, его сотрудники, но это же 1,5 года, ну, никакого дохода не будет, кроме моей зарплаты. Тяжеловато, потому что я все время работаю. Я люблю работать. А сейчас лежать просто